Чи звільнив Володимир Зеленський Валерія Залужного? Сенсаційна новина про можливе звільнення головкома ЗСУ увесь вечір несеться інтернетом. Першим цю новину з посиланням на джерела повідомив блогер Борислав Береза. Далі журналіст Роман Цимбалюк написав, що нібито вже на посаду головкома навіть призначено Кирила Буданова. Згодом авторитетне видання «Дзеркало тижня» з посиланням на джерела повідомило, Офіс президента України розглядає відставку головкома, але указу ще немає. Українська правда з посиланням на джерело в РНБО написало, Залужного нібито викликали і запропонували іншу посаду, можливо, послом. Він відмовився. Частина співрозмовників «Української правди», дотичних до ставки Верховного головнокомандувача, заперечила звільнення Залужного. У Міноборони згодом включилися і написали, цитую, «Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім. Ні, це неправда». Кінець цитати. Але що саме мали на увазі у міністерстві, було незрозуміло, адже деякі телеграм-канали писали, що нібито звільнили і чільника Міноборони Рустема Умєрова. Тому, можливо, на цю інформацію і відреагували в міністерстві, що це неправда. Згодом довелося реагувати і Офісу президента. Прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров в коментарі ЗМІ сказав, що президент не звільняв головкома. Зараз ми бачимо, що генії комунікації допускають черговий провал в комунікації. Навіть якщо моделюємо ситуацію, що глава держави вирішив, що так треба зробити. Ну, наприклад, у нього є якісь підстави, і він має вийти і пояснити це. І це правильна комунікація. Вийди до людей і скажи, вийдіть вдвох і скажіть. І тоді це ми розуміємо, що всі ж державники, всі розуміють країну у війні, і ти вважаєш, що в тебе є вичерпні аргументи, чому треба зробити так, ну, їх треба пояснити країні. І треба вийти і не боятися сказати. Ми бачимо, що це катастрофа, а не комунікація. Відповідно, зараз паніка в соцмережах. Ну, я просто спостерігаю. Так, це бульбашка. І я спостерігаю спочатку хейт на адресу влади. Ви реально цього хотіли домогтися? Вам мало хейту, який був за історію з Мазепою? І поруч із тим є абсолютно тотальна, безкомпромісна підтримка Залужного. Угу. Знову ж таки, в рамках бульбашки, але я бачу в своїй бульбашці представників інших різних бульбашок. І я, у мене без відповіді, навіщо ви це зробили? У вечірньому зверненні президент України жодним словом не обмовився про головкома Валерія Залужного. У промові був військовий блок. Володимир Зеленський розповів про ранкову селекторну нараду. Військові щодо ситуації на фронті, щодо кожного напрямку інтенсивних боїв, розвідка, поточні питання, окрема увага, звичайно, тому, що робить ворог, як тисне на своїх сателітів. Я вдячний усім нашим фахівцям, які здобувають для України актуальну спеціальну інформацію. Окрема розмова щодо дронів, питання виробництва, питання постачання, забезпеченості підрозділів. Зрозуміло, що це одне з головних завдань року – випереджати ворога у якості роботи з дронами. Чим успішніше українські дрони від FPV до стратегічних, тим більше життів наших воїнів ми збережемо. Україна та Угорщина нормалізують відносини. В Ужгороді міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та глава Офісу президента Андрій Єрмак прийняли угорського главу МЗС Петра Сіярту. Угорська сторона хоче повернення прав національних меншин 2015 року. Також на порядку денному стоїть питання виділення 50 мільярдів євро підтримки для України. Як відомо, це рішення ветував угорський прем'єр Орбан. Про що домовилися дипломати в Ужгороді, розповість Роман Середюк. Закарпаття приймає главу угорської дипломатії. До Ужгорода прибув міністр закордонних справ країни Петер Сіярто. Перший, хто зустрів угорця – глава Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. Сіярто відзначив, що той, цитата, «приніс на Закарпаття абсолютно новий підхід – культуру примирення, щоб українці та угорці могли жити пліч-опліч у мирі та злагоді». Далі разом з очільником МЗС України та главою Офісу президента Сіярто відвідали кладовище. Там вшанували полеглих українських героїв. Сіярто наголосив,
Угорщина готова допомагати Україні для досягнення миру. Протягом останніх 2 років ми дотримуємося позиції, що в Україні нарешті має настати мир, щоб український народ насолоджувався миром. І ми сподіваємося, що кладовище, яке ми сьогодні відвідали, не буде збільшуватися. Наша перша розмова з паном Єрмаком відбулася за 2-3 дні після початку війни. І я сказав вам, Угорщина готова прийняти у себе будь-які переговори, спрямовані на досягнення миру. І ця пропозиція залишається в силі, коли б ви не скористалися нею. Будапешт просить повернути угорській меншині права станом на 2015 рік і вже сформував 11 пунктів для Києва. Зокрема, просить відновити статус національної школи, дати можливість перекладати атестат зрілості угорською мовою та користуватися угорською у сфері суспільного життя. Українська сторона налаштована на остаточне врегулювання суперечки з Угорщиною щодо прав нацменшин, запевнив Дмитро Кулеба. Пообіцяв створити спеціальну комісію під егідою МЗС, що за 10 днів представить конкретні пропозиції. Сьогодні Петер перерахував перелік питань, які потребують або з точки зору угорської сторони, або роз'яснення, або уточнення, або додаткового вирішення на рівні підзаконних актів. І ми домовилися про одну просту річ. Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік запитань, які у неї є до питання захисту прав осіб, які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали, і ми домовилися, що під егідою 2 міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через 10 днів вона має представити на розгляд урядів обох країн конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність. Дмитро Кулеба охарактеризував діалог з колегою відвертим, щирим та конструктивним. Сторони обговорили інтеграцію України до ЄС, а ще розмовляли про розвиток транспортного сполучення між країнами та енергетичні проєкти. Домовилися побудувати спільний міст через річку Тису. Шановні пані та панове, ми сьогодні прибули в Україну з метою відновити довір'я в наших двосторонніх відносинах. Я думаю, що ми можемо погодитися з тим, що нам вдалося зробити кроки в цьому напрямку. Перед нами ще довгий шлях, треба багато працювати, але ми готові з угорського боку цю роботу виконати, тому ми готові до подальшої спільної роботи. Сторони обговорювали і можливу майбутню зустріч прем'єра Орбана з Володимиром Зеленським. Конкретної дати зустрічі не повідомили, але успіх у домовленостях присутній. Попередньо угорський прем'єр та президент Зеленський мали коротку розмову під час інавгурації президента Аргентини Хав'єра Мілея. Сьогодні ми обидві сторони абсолютно чітко сказали про те, що є зацікавленість проведення зустрічі на рівні прем'єр-міністра і президента Угорщини і президента України. І я вважаю, що ми сьогодні зробили дуже потужний крок до цієї зустрічі. Безумовно, ми всі розуміємо і зацікавлені, щоб ця зустріч була успішною, і вона дійсно відкрила нову сторінку в наших відносинах. Важливим залишається виділення Україні Євросоюзом 50 мільярдів євро підтримки. Під час минулого саміту ЄС Віктор Орбан підтримав початок переговорів щодо вступу України до Союзу, але ветував виділення коштів. Тому це питання обговорюватимуть у Брюсселі 1 лютого. Напередодні зустрічі українських та угорських дипломатів Financial Times опублікували матеріал, у якому ЄС буцімто погрожує економічними санкціями Угорщині, якщо та надалі блокуватиме допомогу. Але у Брюсселі спростували цю інформацію. Опублікований документ є лише довідковою запискою. Вона описує поточний стан угорської економіки і ніяких планів щодо її підриву немає. Також радник Орбана заявив, що його країна йде на компроміс щодо виділення коштів. Роман Середюк, 5 канал.
За півсотні бойових зіткнень відбулося протягом доби на фронті. Про це звітують у вечірньому зведенні Генерального штабу. Армії окупантів не вдалося прорвати оборону ЗСУ на Мар'їнському напрямку. Там сили оборони продовжують стримувати ворога поблизу Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки на Донеччині. На найгарячішому Авдіївському відтинку фронту наші захисники відбили 8 атак неподалік Новобахмутівки та ще 5 біля Первомайського та Невельського на Донеччині. Не вщухав вогонь біля Піщаного на Харківщині. Там наші воїни відбили 7 атак. Не полишали росіяни також спроб вибити українські підрозділи з плацдармів на лівобережжі Херсонщини та Марно. Ракетні війська вдарили по 2 засобах протиповітряної оборони, 4 артилерійських засобах та станції радіоелектронної боротьби окупантів. У Табаївці на Харківщині тривають бої. Окупанти не захопили населений пункт, як раніше заявляли російські пропагандисти. Про це в етері телеканалу «Еспресо» повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо. Каже, наші захисники обирають кращі рубежі, щоб зайняти оборону і потім перейти до наступальних дій. Ну, те, що зараз вони вихваляються там в своїх пабліках Табаєвку, не відповідає дійсності, там відбуваються бойові дії, і відповідно ніякої Табаєвки ворог не захопив. Тому ось такі от мінімальні просування на ці території. Це все, на що вони спромоглися. З нашої сторони, це основне — вберегти життя військовослужбовців. Це основна цінність нашої держави та Збройних сил — це життя військовослужбовців. Якщо є така можливість стати на кращі рубежі для того, щоб зайняти оборону і потім з активної оборони перейти до наступальних дій, покращити потім вже своє тактичне становище, це буде зроблено. Тобто командири приймають абсолютно обґрунтовані правильні тактичні рішення для збереження життя свого особового складу.